Через масове поширення західного кукурудзяного жука на території Черкаської та Волинської областей запроваджено карантинний режим, а в Шполянському районі Черкаської області борються з поширенням американського білого метелика. Карантин там запроваджено на загальній площі у 10 гектар. Укролевці, що у Сумській області, почала плодоносити яблуня-колонія. Її особливість в тому, що вона сама перероджується вже більше 200 років та займає понад 10 соток. Місцеві жителі кажуть, що такого рясного врожаю не було вже майже 10 років. За прогнозами, валовий збір суниці садової в Україні цьогоріч зросте з 55 тисяч тонн до 63, тобто майже на 15%. Через перевиробництво, брак робочої сили та відсутність каналів збуту частина врожаю малини та полуниці у господарствах вітчизняних ягідників залишається гнити у полях. У товаристві Городище, що у Луцькому районі Волинської області, вирощують найбільші в області цукрові буряки. Вага цукрового буряка сорту «Акація» від КВС, під який відведено 180 гектар, вже сягає 2-2,5 кілограми, а достигати їм ще 2 місяці. Через посуху русло найбільшої в Криму річки Біюк-Карсау повністю висохло. Екологи та науковці б'ють на сполох. Без води з Дніпра півострів неминуче перетвориться у пустелю. При здійсненні моніторингу сільськогосподарських угідь з метою встановлення фітосанітарного стану рослин інспекторами Держпродспоживслужби в Івано-Франківській області були виявлені нові осередки поширення небезпечної хвороби, а саме раку картоплі. У ході перевірки спеціалістами були визначені заходи по знищенню цих шкідливих організмів. Унікальний аборигенний сорт кукурудзи здатен самостійно поглинати від 28 до 82% необхідного йому азоту із атмосфери. Таким чином, взаємодія з азотофіксуючими бактеріями дозволяє вирощувати кукурудзу без використання синтетичних добрив. Більше новин читайте на сайті superagronom.com.